Свято останнього дзвоника відсвяткували в Ірпені на Київщині. Попри значні руйнування міста, постійні тривоги та блекаути, школярі все ж навчалися офлайн. І тепер в кінці навчального року зібралися на урочисту лінійку. Як діти та вчителі пережили надскладний рік, запитувала Анна Мельниченко. Через окупацію Київщини чимало жителів міста так і не повернулись додому після евакуації. Тому цього навчального року у школі «Астор» близько 300 дітей навчались онлайн. Інші ж 150 змогли повернутися до звичайного шкільного життя. Директор ліцею каже, щоб організувати навчальний процес так, аби діти із задоволенням приходили до ліцею, викладачі доклали чимало зусиль. Під час повітряних тривог теж класні керівники, які перебувають разом з нашими учнями, школярами, вони намагалися таким чином побудувати, скажімо так, не повноцінні заняття, але ігрові моменти, так, які б відволікли наших діток від того, що відбувається. Коли я дивлюся на обличчя наших учнів і бачу, що на їхніх обличчях радість, це, напевне, найбільше задоволення. Передусім у школі подбали про комфортні умови в укриттях, де можна було б продовжувати заняття. Тут розмістили зручні крісла, мішки і встановили проєктор, що під час тривоги вчителі мали змогу показувати учням презентації та навчальні фільми. Мама п'ятикласника пані Олена каже, що завдяки розвагам та конкурсам, які влаштовували в укриттях, її син ходив до школи із задоволенням. Ми пережили з березня в Ірпені, да, тікали 8 числа, тому, мабуть, саме страшне було позаду, але звичайно, ну, дуже переживали. Переживали, тому що коли жовтня після перших обстрілів, але ви знаєте, якось, ну, була настроєна з чоловіком, що дитина буде ходити, якщо буде школа офлайн, тому що онлайн це дуже складно, діти мають спілкуватися, і живе спілкування з вчителем це зовсім інше. Тому переживали, але відпускали. Мама чотирикласника пані Христина каже, у ліцеї зуміла адаптуватись навіть до перебоїв з електропостачанням. Коли був блекаут, школа зачинялася і була онлайн-форма, але потім згодом були налаштовані умови, було тепло дітям, були створені всі умови при тривогах, і тому якби відпускали дитину до школи. Крім звичайних уроків і додаткових годин англійської мови, у ліцеї «Астор» діти з першого класу вивчають ще й фінансову грамотність. Ну, звичайно, все це відбувається для дітей молодшої школи у формі гри. Вони можуть грати в монополі, вивчають податки у формі гри. Також іграшковими грошима розпоряджаються, свій бюджет мають, зрозуміють, куди гроші витрачаються. В більш старших класах з 5-го вони вивчають таку тему, як родинний бізнес. Тобто, ну, діти з середньої школи вже розуміють основи цього бізнесу. Особливу увагу вчителі приділяють успішності учнів. Вони допомагають їм з домашніми завданнями, пояснюють теми, які дитина не зрозуміла або пропустила. У більшості дисциплін акцентують увагу на практичних навичках, аби діти розуміли, як ці знання можуть знадобитися у реальному житті. Це одна з причин, чому Максим Пушкарьов впевнений, що відмінно складе національний мультипредметний тест. Ну, інформатика дуже цікава, нас вчать мову програмування, математика цікава. Цей навчальний рік був дуже цікавий, не дивлячись на те, що є війна. І ми навчаємося, це дуже чудово насправді. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Марини Сіднєвої, оскільки «Астор» – це ліцей повного дня, після уроків кожен учень обирає додаткові гуртки. Діти ходять на танці, малювання, футбол, управління бізнесом та вивчають додаткові іноземні мови на вибір. Усе це, не виходячи зі школи. Пані Марина каже, щоб дітям було комфортно розвиватись у такому темпі, в школі розробили розпорядок дня. До нас дітки приходять о 8 ранку до школи, їх зустрічає вчитель, проводить з ними ранкове коло, потім дітки йдуть на сніданок. У нас власна кухня, свіже, здорове, п'ятиразове харчування. Після сніданку у діток уроки, потім ланч, потім закінчуються уроки і дітки йдуть на обід та на прогулянку. Після прогулянки разом з вчителем виконують всі домашні завдання. Мені більше подобалося з гуртків малювання. Я займаюся малюванням, так що мені це було дуже легко. Своїми враженнями про перший навчальний рік поділилися і найменші учні ліцею. Треба слухатися, піднімати дуже багато рук. Ще потрібно
Ми повинні ображати дітей, не бити їх. Щоб тебе не сварили, вчитель дуже добрий та гарний, і всі діти, вони дуже мені сподобаються. У мене емоції дуже хороші. Чому? Тому що навчання дуже класне. Веселитись тут теж не забувають. Під час святкової лінійки українська співачка Солоха разом зі своєю донечкою та іншими учнями влаштували танцювальний флешмоб. Адміністрація ліцею каже, влітку батьки повинні відпочивати разом із дітьми, тож навіть до наступного навчального року готуватись їм не доведеться. Адже усі навчальні матеріали та канцелярію діти отримують у ліцеї. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».